не ний, відчуваєте біль у спині. Контроль тримає вас у постійному напруженні, роками не беру відпустку. Чому ми не просимо про допомогу? Раптом накрило. Подкаст про те, як ми переживаємо стрес, травму і життя в режимі виживання. Разом зі спеціалістами психологічної студії «Сенс» говоримо про тривогу, страхи, прив'язаності та чому терапія іноді не працює. Вітаю! Мене звати Оксана Круц. Я клінічна психологиня з основами КПТ. Психотерапевтка за напрямком символ-драма. Також працюю у напрямках EMDR та психоаналіз. Сьогодні поговоримо про тему «Я сам, сама». Українська стратегія виживання. Ви теж з дитинства звикли розраховувати тільки на себе, не просите допомогу навіть коли вам дуже важко. І називаєте це силою. Але чи замислювались ви, якою саме ціною ми стаємо сильними? А що якщо я все сам – це не ознака зрілості, а наслідки травми? Ми з дитинства чуємо «не ний», «ти сильний», «сильні не плачуть», «впорайся сам», «не навантажуй нікого», «ти сильна дівчинка або хлопчик». І з часом ми починаємо вірити в це, що просити про допомогу – це слабкість. Але тоді, чому ми почуваємося такими самотніми навіть серед близьких, якщо ми можемо все самі? В українській культурі глибоко вкорінилося прагнення бути самостійними і не просити про допомогу. Це сформувалося історично. Українці століттями жили в умовах, коли не могли покладатися на владу, державу, адже часто вона була чужою. Люди мусили дбати про свою землю, родину, господарство, і це виховувало працьовитість та відповідальність. У радянські часи звичка не просити про допомогу стала способом захисту. Люди не довіряли системі, державі, недовіра до інституцій, війни, репресії, відсутність системної підтримки. І навіть сусід міг бути ворогом. Тому українська самостійність має і сильні, і болючі корені. Сьогодні ми вчимося поєднувати цю рису з готовністю підтримувати один одного, адже справжня сила українців у єдності, коли ми можемо впоратися самі, але також не боїмося просити про допомогу, коли нам це потрібно. А що якщо сила без підтримки – це не перемога, а саморуйнування? Уявіть, що ви переносите тумбочку самі. Вона важка, ви тягнете її через силу, відчуваєте біль у спині і ще стукнулися об щось мізинцем. Об кут, до прикладу, дверей. А поруч хтось стоїть і може взяти її з іншого боку. Якщо ви попросите про допомогу, як ви це протрактуєте? Як слабкість чи ознаку зрілості? Чому ми не просимо про допомогу? Перше, це може бути страх бути слабким в очах інших. Що подумають люди, я некомпетентна, раз про таке прошу, виховання, не ний чи сильні не плачуть. Або, можливо, травматичний досвід, коли прохання про допомогу ігнорували або висміювали. Уявімо собі дитину, яка просить батьків чи когось з близьких навіть про такі прості речі, як допомога з уроками, чи, можливо, розігріти їсти, або зробити якусь аплікацію, чи допомогти, до прикладу, зробити якийсь костюм, чи навіть помити голову. І дитині постійно відмовляють, трактуючи це браком часу або що є якісь інші нагальні потреби, і нехай дитина впорається сама. Або, можливо, інша крайність. Дитина дивиться на те, які зайняті батьки, які постійно на роботі, які мають якось заробляти на життя, аби прогодувати, наприклад, цілу сім'ю. І тоді дитина, бачачи це, робить певні такі висновки, що я краще буду справлятися сам чи сама, аби не обтяжувати інших, бо їм і так важко. Прихований ефект як наслідок – самотність навіть серед близьких людей. Здається, що якщо робити все самі чи самому, я контролюю. Ніхто краще не зробить, ніж я. Але це ілюзія, бо контроль тримає вас у постійному напруженні, а не у свободі. Парадокс? І яка ж ціна сили? Фізичне та емоційне вигорання. Хронічна тривога і постійний режим виживання. Роками не беру відпустку, бо немає більше кому робити роботу. Або ж постійне волонтерство, за яке ми не беремо кошти, тому що «а хто як не я?» Постійно беремо на себе багато відповідальності, але не отримуємо за це ніякої платні. Ціна видуманої сили – спустошеність. Сила без підтримки часто перетворюється на саморуйнування. Також у нас є ілюзія контролю.
чому ми віримо, що якщо не я, то ніхто. Ми виходимо з досвіду, що люди можуть підводити або підводили раніше. До прикладу, ви разом із одногрупниками готуєте якийсь спільний проект, і від цього залежить ваша оцінка. А до прикладу, у вас ще може залежати стипендія. І коли приходить час, так якби дедлайну, ви зробили якусь свою частинку роботи, інші ваші одногрупники цього не зробили. Час підтискає, вам потрібно здавати роботу, і ви вирішуєте, що варто зробити самому. І ця історія може продовжуватися і надалі, бо всі звикають, що ви і так це зробите. І тому ви берете на себе цю відповідальність і робите самі. Постійна готовність тримати все під контролем. Тоді може народжуватися таке негативне переконання «мушу все контролювати». Коли ми все надмірно контролюємо, це може бути такою перешкодою в нашому житті. На допомогу нам можуть прийти найрізноманітніші види терапій, починаючи від символ-драми, коли, до прикладу, ми маємо такі собі мотиви або називаємо їх образами, і в них ми дозволяємо собі робити ті речі, які не дозволяємо робити в реальності. В мотиві людина може там бігати, кричати або тішитись, що надмірно лягати в траву, коли це є мотив луг. В КПТ чи схемотерапії ми можемо працювати з вашою контролюючою частиною особистості. А в EMDR ми можемо опрацьовувати ваші травми і також працювати із вашою контролюючою часткою, яка, власне, зародилася і допомагала вам на протязі всього вашого життя для того, аби побудувати стратегію виживання. У студії Сенс ми маємо фахівців, які постійно навчаються та здобувають різні психотерапевтичні методи, які є доказовими. Один фахівець може знати декілька методів психотерапії, тому зможе краще розглянути вашу проблему разом із вами та обрати той напрямок роботи, який буде дієвіший саме для вас. Це пропало. В якийсь момент тіло каже «стоп». Немає сили працювати, ні радіти, ви не берете більше, бо не витримуєте. Але й не можете попросити про допомогу знову. Ви почуваєтеся покинутим, навіть серед людей, і ваше «я сам» чи «сама» перетворюється на «я самотній» чи «самотня». Що ж робити з проблемою «я сам», «я сама»? Для початку навчіться просити про мале. Особливо в тих людей, які здаються вам безпечними. Попросіть допомогти донести сумку, якщо вам важко, або запитайте дорогу, коли ви не знаєте, куди йти. Чи попросіть колегу пояснити вам якусь певну деталь, або близьку людину про обійми. Для більшого аналізу ви можете також собі записати певні відповіді у зошит чи нотатки, а потім більш детальніше зрозуміти глибину вашої проблеми. Розглянути це самому або вже з фахівцем на індивідуальних консультаціях. Дати відповіді на такі питання. Як мені було перед проханням? Як я почувалася опісля? Як реагували інші, коли я просив чи просила про допомогу? Коли формулюєте прохання, використовуйте «я-повідомлення», щоб прохання не звучало як «ти маєш мені допомогти це зробити» або «ти мусиш мені допомогти це зробити». Як виглядають «я-повідомлення»? До прикладу, я почуваюся розгублено, коли ми отримуємо багато завдань одночасно, тому прошу пояснити, з чого мені краще почати. Сказати світу і собі мені важко, та вчитися бачити, що ваші прохання можуть бути почутими. Наступного разу, коли вам буде важко, спробуйте хоча б сказати «мені потрібна допомога». Ви здивуєтесь, наскільки легко перенести тумбочку буде удвох, коли хтось її тримає з іншого боку. Якщо ви помітили у себе схожі проблеми, то нагадуємо, ви завжди можете звернутися у нашу психологічну студію Сенс, та наші фахівці можуть вам із цим допомогти. У наступному відео ми розберемо феномен української витривалості. Чи це наш природній дар, чи ще одна стратегія виживання, яка має свою ціну. А з вами була я, Круць Оксана. Всім па-па!